І наша наступна тема – добування кореня за модулем N дорівнює P помножити на P. Якщо xp є квадратичним лишком за модулем p, x
є квадратичним лишком замовлення. І якщо ми візьмемо два корені з оцього х за модулем p, а вони, їх буде тут саме два, і два корені з оцього х за модулем p, то тоді з оцих двох пар ми зможемо встановити всі корені з х за модулем p. Як саме? Thank you.
нижнім вишком замазуємо L, тоді тільки тоді ми переформулюємо пункт перший. Коли X квадратичний лише за модулем B і одночасово X квадратичний лише за модулем B. Це нам треба дописати. Ну, доводимо. X квадратичний лише за модулем B. За означенням, що це означає? Що існує такий Y. Що існує такий Y. Можемо сказати навіть, що цей Y належить з n зірочкою. Такий, що X конвенує Y квадрат за модулем n. Так, тут все зрозуміло. Я нічого, крім означення, не написала. Тепер згадуємо властивості конгруенції. Оскільки P і Q у нас взаємно прості, це у нас P помножити на Q, вони взаємно прості. То я цю останню вираз можу переписати так. Існує Y, що належить за n зірочки. Остання система буде рівносильна такому, що XP конгруентне, а тут у нас були от Y, P1, Y, P2, ну я скористаюсь так, Y, P1 квадрат за модулем P, XP конгруентне, Y, P2 квадрат за модулем Q. Так, коли в нас є ось така система конгруенції, то ми від неї вже бачимо, що тут буде розв'язки, тут будуть плюс-мінус Y, тут розв'язок буде плюс-мінус Y,
саме. Але тут буде, наприклад, мінус. Так, у першій буде мінус, у другій буде плюс. Четверта конгруенція будуть оці ті ж самі значення, але вже тут буде плюс, тут буде мінус, і четверта буде обидва мінуси. А можете запитатися? А як ми отримали y в 1 в квадраті? Ну що ви зробили у цієї системи? Ну, ми могли тут написати y в 2. Вони відрізняються лише значенням, лише знаками. Тобто при піднесенні до квадрату вони дають однакові значення. Тобто ми взяли за модулем. Ми взяли за модулем. І тут, і тут. Тут буде квадрат або yp1 в квадраті, або yp2 в квадраті. Тому що квадрати в них однакові. Yp1 і yp2 відрізняються тільки значення. Ми привели за модулем ліву і праву частину. За модулем p. Аналогічно тут ми привели за модулем q ліву і праву частину. І за нашими... І вище, вище, вище. І за нашими позначеннями, це в нас корінь із х за відповідними простими модулями. Так, значить, давайте так, я тут буду виписувати конгруенції, змінювати на перші, а ви будете собі переписувати. Значить, перша конгруенція у сукупності буде мати такий вигляд. Друга система у цій сукупності, який вигляд буде мати? Тут, наприклад, мінус, а тут плюс. Третя конгруенція, тут буде плюс, а тут мінус. І на четвертій конгруенції обидва будуть з мінусами. Тобто змінюємо, тут може бути плюс-мінус, і тут може бути плюс-мінус. Тобто для знаходження чотирьох розв'язків ми розв'язуємо чотири системи конгруенції. І тим самим ми довели другий пункт, тому що ми не тільки показали існування кореня, не тільки показали, що дещо є квадратичним лишком, а і написали алгоритм, як з того квадратичного лишку знайти корені, знайти чотири корені за модулем m і їх відновити. Отже, записуємо останні два алгоритми, алгоритм 12-й. Обчислення кореня за складеним модулем. Одна хвилина знадобиться, щоб записати це алгоритм. 12-й. Обчислення кореня за складеним модулем. Так, вхід. N, яке дорівнює p. Ми будемо посилатися на алгоритм 11-й обчислення кореня за простим модулем. Перше. Обчислити xp, яке дорівнює x за модулем p. xq, яке дорівнює x за модулем p. Друге. Обчислити yp1 дорівнює корінь із xp за модулем p і yp2 дорівнює p мінус yp1. Третє. Обчислити yq1 корінь із xq за модулем q. І yq2 дорівнює корінь із x. Дорівнює p мінус, дорівнює q мінус y. Тут p1, q мінус y. Так,
вичислити ігрек, а тут буде аж 4 ігреки. Обчислити ігрек 1, ігрек 2, ігрек 3, ігрек 4, як розв'яз, пишіть під диплом, обчислити ігрек 1, ігрек 2, ігрек 3, ігрек 4, як розв'язки системи, як розв'язки 4 систем конгруенцій, ігрек конгруентна плюс-мінус ігрек P1 за модулем P і ігрек конгруентна плюс-мінус ігрек Q1 за модулем Q. Оскільки P і Q взаємно прості, то ці розв'язки завжди будуть існувати. Тут, коли ми розв'язуємо ці 4 системи конгруенції, нам вже не треба буде додавати k помножити на pq, тому що ми знаходимо зведені квадратичні лишки, тобто ті, які лежать в межах від 0 до n-1. Ну і вивести, і останній пункт вивести ігрек 1, ігрек 2, ігрек 3, ігрек 4. Зараз ми вже приклад не встигнемо, приклад буде на практичному занятті.